Він – людина, яка знає. Знає надто багато. Надто багато того, що намагаються приховати. Того, що нам знати не належить. Про що нам не хочуть розповідати. А він розповість. Тому що він – інсайдер. Цвинтар військової техніки на околиці Києва. Десятки, сотні танків, купа гармат, тисячі тонн ржавої броні та заліза. Залишки колишньої могутності радянської армії. Видовище, від якого перехоплює подих і щемить серце. Проржавіла броня – гармата, яка ніколи не стрілятиме. Звичайно, шкода бачити потужну бронетехніку в такому вигляді. З іншого боку, кожна річ має свій термін і закінчує своє життя на звалищі. І машина, і телевізор, і навіть БТР. Проблема лише в тому, що ця безсила, проржавіла і розібрана на запчастини техніка стала символом. Символом української армії. Танкісти без танків. Називаються пройти маршрут ногами. Зрадник у кріслі міністра. Добратися до шеї генерала і задавити його. Як торгують генеральськими погонами. Генеральське звання – 50 тисяч доларів. Та звідки звичайного воєнкома автопарк за чверть мільйона доларів? Є їх 37, зареєстрований на доньку. Хто розвалив армію України? Я знаю, що українську армію валили з моменту її формування. Розповість інсайдер. Це відео в інтернет виклали самі танкісти. Назвали влучно – танки майбутнього. Усе відбувається під час навчань на одному з полігонів української армії. От тільки замість танка – така конструкція. Виглядає доволі кумедно, хоча взагалі-то це один з етапів справжньої підготовки танкістів. Військові називаються «пройти маршрут ногами». Корисна, до речі, вправа. По-перше, екіпаж звикає до замкненого простору. По-друге, вивчає трасу. Ну і після треба було сідати у справжній танк і вчитися їм керувати. Але цього фактично не відбувалося. І коли почалися бойові дії, треба було воювати на танках. Вміння керувати імітацією машини не дуже допомагало. Ми дійсно відводили, тільки без топлива. Ну так, перше по машинному. Ну, как объяснить? Да, ну это до маразма заходило, но в принципе бойцы должны были проходить, механики-водители проходили маршрут на танкодроме, ножками прошли, посмотрели все препятствия. То есть они ходили, где должны быть? Ну да, но ботинки еще были, поэтому можно было ходить. Если бы ботинок не было, ходили босиком. Он шел пешочком себе, проходил препятствия и так далее. Но командир-то должен был как-то обосновать списание этого топлива. Но это было не часто, но это бывали моменты такие, но это последние моменты, когда я уже мне не было терпения, уже дальше терпеть. У нього не стало більше сил терпіти. Він звільнився і зняв форму. Я його зняв, я її більше не одену, мені, в ній мене просто закопає. Зате зараз він може говорити відкрито, тому він наш інсайдер. Отже, знайомтесь, Володимир Маляр, 48 років, справжній підполковник. Був заступником командира 25-ї повітряно-десантної бригади. Вчив десантників в бойовій підготовці. Тієї самої, що була, виявляється, лише на папері. Перестали водити, перестали прыгати, перестали стріляти. Значить, ти должен все одно записати, должен подати дані. Те, що розповідає підполковник Маляр, звучить скандально. Армія потрібна для чого? Защищати. Будемо говорити так, армія не виконала свої функції. Тільки це аж ніяк не таємниця. Кожен, хто мав відношення до боєздатності країни, може розповісти, як готувалася, точніше, як не готувалася армія усі ці роки. У нас бойова підготовка превратилась в фікцію. Куди дівались вождення, куди дівались польоти, нальоти авіації, куди дівались там ті ж батальйонні, бригадні учення.
А ось що розповідає учасник АТО, капітан, десантник зі Львова. Він попросив не називати своє ім'я. Скажу так, 20 років армія займалася тільки бордюрами і чистотою унітазів, і показовими навчаннями. Тільки для телебачення і для них, для генералів, для того, щоб було гарно, рівно і все решта. Ось і вся проблема. До чого це призвело? Україна з жахом дізналася вже в перші дні війни на Сході. Ми привели всі Збройні Сили у ступінь готовності повна. 11 березня міністр оборони України доповідає з трибуни Ради – воювати майже нікому. Якщо ми маємо загальну чисельність сухопутних військ 41 тисяча, фактичний стан готові тільки 6 тисяч. 6 тисяч на всю країну. Втім, і їм було воювати нічим і ні на чим. Ввечері ми прийшли до командира бригади і запитали, можливо, щось їм треба. На даний момент я можу вже розповісти, що тоді готовність їхня навіть по техніці була всього-навсього 10%. Техніка, яка була у них на вооруженні, є. Самая старая машина 76-го года, самая новая машина 87-го года. Тобто нам треба було поремонтувати як мінімум 1800 одиниць колісної техніки, сотні гусеничної техніки і все, що було відсутнє, треба було купити. А тепер послухайте, що розповідає Сергій Пашинський. Він очолював адміністрацію президента, коли розпочався наступ на Україну. Коли піднімали по бойовій тривозі частини, то 80% техніки просто не завалилося. 80% бронетехніки не завелося. Хоча танки, БРДМи, БТРи лише здаються такою вже складною технікою. А насправді тут все просто, навіть дуже просто. Так, аби сісти і поїхати. А раптом щось сталося, відремонтувати тим, що є під рукою. Ну що, поїхали? Вперед. Танки і БТРи були б на ходу, якби за ними хоча б час від часу стежили. Ще потрібні справні акумулятори і запчастини. Але на передовій виявилося, їх не вистачало. Моїм бронетранспортерам 26 років. Вони були зняті зі зберігання. Резина вся прогнивша, патрубки, все решта. І починаючи від деталей, які закуповуємо в магазинах, які продають камазовські так, деталі, ремкомплекти будь-які, до фільтрів, там все решта, герметики, патрубки, там, я не знаю, там, заварити баки, там, ресівери, да? Це все за свої гроші. Що було далі, бачили усі. Бронетехніка глухла, просто посеред натовпу сепаратистів. Солдати більше займалися ремонтом своїх бойових машин, аніж воювали. Та якби ж не вистачало лише самої бронетехніки, не було навіть приладів нічного бачення. Були такі моменти, що по ночам сепаратисти підходили на відстань до 150 метрів по обочині дороги і просто стріляли з гранатометів, собі вільно йшли, а ми їх не бачили, тому що не було чим. Натомість понад міру було і ржавих патронів. Ну, скажімо так, Дубальцева на посту, коли ми проїжджали, на блокпосту, вот этот центральный. Хлопцы сказали, что у них все такие. А это выдали наши доблестные оружейники. Мне хочется взять вот эти вот патроны, которые они выдали, отдать им. И также сама гранаты РГН, так называемые. Бронежилеты такі, що в них тільки поплакатися можна. Берці, що видали, в них не те, щоб бігати, але й ходити важко. Шнурок з бушлата воєнного. А шнурок прийшлося з бушлата воєнного, тому що його... Він відірвався, порвався. Його просто ніде взяти, да? Да. Новий. Військова форма розлізалася по швах. От, це українська форма, клас дубок. От, її достали зі складу, видали бойцу, как бы. От вона, естественно, почала рватися. Качество матеріалу, що, естественно, зекономили, а скоріше украли. А скоріше украли, потім зекономили, а зекономлено все одно украли. А ось шоломи з етикетками. Зроблено під час війни. Другої, світової. Решили мы проверить каску, как бы, в чем мы ходим.
поставили каску на метров так 10. Выстрелили и увидели, что эти каски не пригодны ни к чему абсолютно. И кто после этого засудить солдат, у которых сдали нервы? Чего у вас нема тут же возле меня, в цей жопі под Маріуполем? За що ми тут стоїмо і за що ми тут воюємо? За що? За 2300 і 2800? Що нам робити? Розкажіть мені, пожалуйста, до кого нам звертатися, щоб нас почули? У нас нема ні броніків, каски у нас 43-го года, оружие 80-го года, значники повністю без батареї, без цієї херні. У сепаратистів набагато оружия більше. Чим нам захищатися? Не можна сказати, що наші армії взагалі не давали грошей. Звісно, не 600 мільярдів доларів, як у США, і не 90, як у Росії, але все ж таки 2,5 мільярди доларів. Це, до речі, як у Єгипту, найпотужнішої армії в своєму регіоні. Так куди ж поділися ці гроші? Ось вам приклад. За цим парканом – Київський бронетанковий завод. Скрізь охорони і камери спостереження, але якось так вийшло. Танк Т-72, немаленька начебто махина, кудись зник. Точніше, як ви розумієте, не зник, а його продали наліво. А взагалі, за даними прокуратури, на заводах зникали до 80% грошей, виділених на модернізацію техніки. Ну, ви знаєте, я вже нічому не удивляюсь в нашій країні. Танк може пропасти по документам где-то на заводі або в порту. Максим Глущенко у 2012-му був призначений директором авіаремонтного заводу. Дорогостоючі двигатели знімаються з вертольотів, продаються на сторону. На їх місце ставляться агрегати, двигателі 4-5 категорії, які вже, ну, фактично вони вже не ремонтоспособні, не пригодні до дальнейшої експлуатації. Наші умельці перебивають номера і ставлять їх обратно на техніку. Потім Глущенко перейшов в «Укроборонпром» і зрозумів – махінації з двигунами – це були ягідки. Військова техніка текла наліво повноводною рікою. Покупають імущество Міністерства оборони. Покупають задешево, продають нашим же заводам в «Оборонпром», либо же по ціні гораздо більше на внешній ринок. Та ж сама продажа танку як металолома Міністерством оборони, разве це не украсть танк? Щоб ви розуміли масштаби, Генпрокуратура перевірила 17 підприємств «Укроборонпрому». І там не дорахувала, скільки ви думаєте? 189 одиниць автомобільної і бронетанкової техніки. А ще 440 одиниць іншої техніки виявилося не готові до використання. Десь не вистачало двигуна, десь інших вузлів. Зникло 30 мільйонів гривень. Вся, к сожалению, вся вертикаль оборонно-промышленного комплекса пронизана вот этими пиявками или коррупционерами, которые привыкли наживаться на подобных схемах. Так само зникали і гроші на ремонт. Ми фіксували, що якщо б ремонт міг становити 6-7 мільйонів гривень, то він доходив до 60 мільйонів. А на дрібний ремонт коштів не було взагалі. Навіть офіцери були змушені купувати запчастини для танків та БМП, тільки вдумайтеся, за власні гроші. На ремонт техніки, за яку відповідає, бувало так, що власних коштів витрачалося мною, офіцерами, там, бувало до 3000 за один раз для ремонту. І, до речі, не тільки за ТО офіцери платили з власних жалюгідних зарплат. Щомісяця збиралися кошти в залежності від потреб. Тобто ми збирали загальні збори. Так, хлопці, у нас нема того, нема того, нема того. Начальство вимагає то-то. Віники, туалетний папір, мило, зубна паста і навіть лампочки для казарм. За все солдат брали гроші. Так само, як і за невеличкі поблажки, наприклад, піти у звільнення. Офіцери теж скидалися на свою рідну частину. А що робити, якщо держава не дає? Не знаю, на камеру, не на камеру, припустимо. Ще, грубо кажучи, півтора року назад у мене зарплата була 3200 гривень. Із них я винаймав квартиру за 2-2,5. От, і ще умудрявся вкладати. Я вклав в роту 4,5 тисячі зі своєї кредитки. Починаючи від спортзала, так, там, обшивки, там, ковроліну, там, і все решта, закінчуючи там світлицями, розташуванням, туалетами, умивальниками, парком, да, тобто бойовою технікою. Інсайдер підполковник Маляр не з чужих слів знає і про інші побори. До чорної каси. Учитывая то, что
бригада имела деньги. Ну вот на этом фоне как бы выплывали вопросы о том, что ну ты же деньги имеешь, да, значит, давай будем делиться, давай как-то будешь что-то, какую-то копейку давать в карман там одному, второму, третьему генералу. Тим, хто розумів, обіцяли заступництво та кар'єрний ріст. Вони просто хотіли, щоб я носив їм определену мзду, але при цьому вони мені гарантували, що тебе ніхто не буде трогати. Якщо б я пішов би там пути, то можна було практично кожен місяць там некоторим генералам вложити в карман на 25 до 40 тисяч гривень. То есть те деньги, которые выделялись на полигон. Если нет, значит, ты будешь на национальной комиссии. Давайте опять начнем с верха. Некоторое время назад генеральское звание стоило у нас 50 тысяч долларов. Сколько лет он должен не есть, чтобы дать взятку, чтобы получить генеральское звание? Не всі, але багато хто платив, тому що знали, відкупиться сповна. Мог ли чесний командир получить звание генерала, не занимаясь коррупцией, вымогательством и прочими вещами? Это не все, это не повально, но эти прецеденты были. Одні робили мільярди на контрактах, на розпродажі надлишкового майна, на дрібних та крупних поборах. І солодко жили. Іншим нічого не перепадало, та ще й свої гроші доводилося віддавати. Але вони більше не хочуть мовчати. Добратися до шеї генерала і задавити його. Дивіться у другій частині. Генерали казали, іди в баню. На вертольоті за ковбасою. І цілий борт літав, жгав топливо. Що таке полювання по-генеральськи? Покупається лисьонок десь в питомнику. Та звідки у звичайного воєнкома автопарк за чверть мільйона доларів? Є їх 37, зареєстрований на доньку. І зрадники у кріслі міністра. Хто розвалив армію України? Розграбили, розворували, роздерибанили. Квітень 2014-го. В Україні оголошена мобілізація. Солдатів відчайдушно не вистачає. Але тут, в елітному селищі Пуща-Водиця, ціла рота людей у формі працює на будівництві. Вони прокладають електрику, роблять вуличне освітлення та зводять паркан. Таку картину застали представники громадської організації «Дорожній контроль». Побачивши людей з камерою, військові миттєво реагують, блокують машину. Вражали він тут СБУшниками. Контрозвідкою. Блокують, на що не реагують, ті уїхати, ніфіга, бачите? Виявляється, це дача не кого-небудь, а начальника Генерального штабу української армії. До активістів підходить чоловік у цивільному. Ви тоді оберіть камеру, я вам представлю. А на підставі? Чого? Чим ви мотивуєтесь уборку камер? Я вам предлагаю из вашей группы старшего человека. Я вам предлагаю показать документы для начала, чтобы я понимал, с кем я веду речь, если вы посадова особа. Запевняє, знімати це будівництво категорично заборонено. Об'єкт режимний. Ви ведете съемку воєнного об'єкта. Де написано, що воєнний об'єкт? Це Україна, це раз. Во-вторых, де написано, що це воєнний об'єкт? Два. Активістам не втямки, але інсайдер Володимир Маляр добре знає, не аеродроми та склади боєприпасів – головні стратегічні об'єкти в армії, а генеральські дачі та лазні. Генерали казали – іди в баню. До речі, і в переносному, і в прямому сенсі слова. Брати участь у зведенні генеральських саун довелося чи не кожному військовому, з яким ми розмовляли. Ось, наприклад, наш інсайдер якось полірував склом генеральську сауну, щоб ані сучка, ані шпаринки. Принизливо, звичайно, але наказ командування обов'язковий для виконання. Будучи солдатом, наприклад, особисто там, склом чистив досочки в сауні. Відомий мені факт, коли солдати використовувалися в сауні для того, щоб просто склом подряпати досочки в парилці, для того, щоб вони були білі і пахли перед приїздом генерала.
От. Група солдат із 4-5 чоловік просто туди йшла. Уже баня розтоплена, температура біля 112 градусів. І солдати пошкрябали, і все, і далі вільні відпочивати. Бані для генералів – це взагалі святе. Навіть в зоні АТО. Там до зони бойових дій кілометрів 40, та по тим меркам це тил. І сьогодні його накрили градом. Хоча там у генерала сауна. Фітнес-центр. Прямо в базовому лагері. Відверта розповідь волонтера, а нині радника президента Юрія Бірюкова, приголомшила багатьох. Да. Вони так живуть. У них білі скатерки, у них красиві офіцерські палатки, там ад'ютанти посильні, крутизна і всі діла. Персональна охрана. Вони бояться на передовій без персональної охрани з'являтися. Але самі учасники бойових дій і не таке бачили. І цілий борт літав, тільки вертольот, да, зжигав топливо, да, грубо говоря, перельот робив, тільки для того, щоб привезти йому берти там і ковбасу. Ми тут зустрічали ту ковбасу. Та нічого, ми до цього привикли, тому просто улибаємося. У мирний час генерали любили постріляти. От тільки не під час навчань. Улюблена генеральська розвага – полювання. Просто покупається лисенок, где-то в питомнике, виводиться в определенное место, туда заводится генерал, дается ему винтовка, и мишло стоит, вижу, вот, ты быстренько стреляй, потому что этот убогий стреляет, попадает в лося, иногда не попадает, иногда он убегает. Если генерал приедет на охоту, ему надо поохотиться, то есть ему надо, чтобы поросенок вышел на него, обязательно на него. Ну і звісно, який генерал не любить швидкої їзди на коштовній іномарці? Скільки потрібно командиру корпусу машин, як ви думаєте? Ну, я думаю, одна, ну максимум дві. А зачем йому чотири, я не знаю. Зачем йому джип Чирокі за 60 тисяч доларів, я теж не розумію. Чому-то машини з'являються в определеного среза воєнослужащих. Там у воєнкомів, у генералів. Або навіть, коли у комкора 6-го корпусу там 4 или 5 машин, понимаете, я вот этого не понимаю. Зачем ему столько машин? Что он ими делает? Он ее что, он занимается извозом? Или ему надо его задницу, чтобы его возили на разных машинах? У нас как бы был человек, он больше, чем армию, любил только лошадей. Вот на полигонах у него 2 табуна лошадей бегали. Це відео нещодавно зняли в Одесі. Людина у військовій формі сідає за кермо шикарного джипу. Вартість автівки – 35-40 тисяч доларів. А сам чоловік, як стверджують, воєнком Одещини. Непогано. А у іншого воєнкома, також в Одесі, журналісти знайшли і джип, і мало не гоночну автівку. Але більше ні слова. Зараз все покаже і розкаже Сергій Зубенко. Спальний район Одеси. На цьому перехресті все як на долоні. Тут райвідділ міліції, у цьому будинку – військкомат. Цього місця хлопцям призовного віку варто уникати. Чому, ми вам розкажемо. 2 місяці тому в інтернет потрапляє скандальне відео за участю начальника військкомату Київського району Одеси. Я хочу понять о вашому лічному автомобілі. Коли ви його купили? Лічна життя. За кілька днів тисячі переглядів. Люди не соромляться висловлюватися в коментарях. Всім набридло свавілля людей у погонах. Яка у вас зарплата? Ви работаете на государство. Я имею право. Значит, начальник радио. Вы не можете ответить, за какие средства вы купили автомобиль? Че, какой автомобиль? Вот этот Infiniti. Это не мой автомобиль. Ці кадри відзняла місцева журналістка Віра Запорожець. Воєнком сідає в представницьке авто Infiniti FX37. На ринку вживаних машин її вартість 40 тисяч доларів. Журналістка цікавиться, звідки у майора така машина, і наривається на грубість. З ким ви будете сьогодні ***тися? Или я? Это частный вопрос. Меня интересует, за какие деньги вы его купили во время войны. Воєнком так и не відповість на запитання. Це кричущий факт. На сході країни війна, а майор розсікає на дорогому авто. Знімальна група інсайдера вирушила в Одесу, аби провести власне розслідування. Та відповісти на головне питання, звідки у військових такі статки. 7 ранку ми на парковці біля
Військкомату Київського району Одеси подейкують, начальник їздить на шикарному авто. Ми перевіримо. Підлеглі запевняють, воєнком на робочому місці, проте спілкуватися з нами не хоче. Делегує свого заступника. Питаємо про Інфініті з роліка в інтернеті. Це реально його Інфініті? Ми зрозуміли, в чому? Я не знаю, що. Ні, це не його машина. А чия? А яка вам різниця? Ви можете його номером пробити в ГАІ? Журналістка посвідка та офіційний запит на майора не діють. Він на своїй території. Не гаємо часу і зустрічаємося з людиною, яка і здійняла скандал через скарги одеситів. Дергають людей прямо із дому, причому міліція доставляють в воєнкомат і говорять, що будуть відправляти на війну чуть ли не прямо зараз. На корупційний гачок військових та міліціонерів потрапив і вірен друг. Він мешкає неподалік Київського районного військкомату. До хлопця увірвалися просто у квартиру. Задержували його міліція, потім його доставили в воєнкомат, де сказали, що спочатку просили 3 тисячі доларів. Он сказал, что у него есть 800. Ну, или 3000, или ты прямо сейчас отправляешься, ему сказали в Луганск отправляешься. Он сказал, что есть 800, сошлись на 800 долларов. То есть я так понимаю, что это совместная схема. Мне известно только о 8 таких случаях. Віра стверджує, що незважаючи на фактичну війну на сході, одеський воєнком не соромиться вести звичайно йому красиве життя. Ну, я б не хотіла говорити, що я за ним слідила. У нього достатньо великі запроси. И к средствам передвижения, и к ресторанам, идеальный маникюр. Я видела в ресторане, выпивал. Ресторан «Свеча» – один из самых дорогих в Одессе, где собираются сотрудники милиции, прокуроры. Взагалі військкомати Одеської області більше нагадують бюро замовлень, розповідає Віра. Заплативши гроші, люди у формі виконують будь-яке бажання. Вони ще й виконують закази. Тобто можна заплатити гроші, і определеного чоловіка призовуть. Мобілізують, йому прийде повістка. Полюють військові на призовників разом із міліціонерами неподалік військкомату. Улюблене місце біля супермаркету. Ми зустрічаємося з охоронцем, який ховає своє обличчя. Він переповідає історію свого товариша. У нас пацан старший Цитрус. Просто приїхали з воєнкоматом, забрали. Що, що там гарячий кондитер? Ну, це я не знаю, але йому там щось почали оформляти його. На годиннику 17-та повертаємося до військкомату. Підходимо на парковку, бачимо чорний Інфініті, але іншої моделі є X37 та з іншими номерами. Вартість такого авто 30 тисяч доларів. Несподівано для нас в нього сідає начальник особисто. Спочатку майор заїжджає на автомийку і не поспішаючи їде додому. Потім побачив, що за ним стежать, повернувся і поїхав на роботу. На певний час ми втратили його на дорозі. Повернулися до військкомату і побачили, як машину переганяє на стоянку колега майора. Виходить, у начальника дві Інфініті. Ось перша, яку зняла журналістка Віра. І інша, що побачили ми. З відзнятими доказами вирушаємо до обласної військової прокуратури. Ми написали офіційний запит до військової прокуратури Південного регіону України. Добрий день, мене звати Сергій. Ми хотіли б вам запросити. Нас зустрічає начальник відділу прийому громадян. Про скандальну історію воєнкома ані духу. Та і взагалі, каже, нічого кримінального в тому, що майор має машину представницького класу, не бачить. Пускай катаються, на чому хочуть, всі катаються. Тому це право кожного. За кожним чоловіком, хто на чому їздить, як живе і з ким живе, ми не обов'язані відстежити. Якщо є той факт, що бачили, допустимо, воєнкома, який в апріорі не може їздити, ну... Чому не може? Хто вам сказав? Чому не може? Хто вам сказав? Дякую, Сергію. Класне розслідування. Ми, до речі, перевірили, кому належать ці джипи. Виявляється, FX-37 зареєстрований на дружину воєнкома Ліану. Ось вона. Ця жінка також володарка новенького Range Rover Evoque, а раніше водила Jaguar. А ось EX-37, зареєстрований на доньку Риму. Дочка любить відпочивати на дорогих курортах. Ось фотозвіт з Італії. А ось вона в Арабських Еміратах. А це Рима відвідує гламурну вечірку. І, звісно, позує в дорогому авто. Можливо, в своєму іншому, бо володіє ще Хондою Акорд. Загальна вартість усіх машин, зареєстрованих на цю родину, понад 250 тисяч доларів. Особисто воєнком має право кермувати ще однією автівкою – BMW 7-кою.
Ну і головне, згідно податкової декларації, В'ячеслав Кушніров та члени його родини не займаються бізнесом, не керують та не є співзасновниками якихось комерційних структур. Тоді ж звідки автівки на чверть мільйона доларів? Якщо майори не соромляться їздити на «Інфініті» під час АТО, то що дозволяють собі чини повище? Офіцер за час служби, і то не кожен, єдинежди може підтримати в руці ордер. Наші генерали мають таку можливість раз п'ять зробити. Обшарпані гуртожитки без надії на власне житло для простих офіцерів. 3-4 шикарні квартири у різних містах для генералів. Цьому в армії давно ніхто не дивується. Квартири. Найбільш відомий приклад, на який вказував колишній міністр оборони Гриценко, це генерал Петченко, який був звільнений спочатку, коли був командувачем підрозділу оперативного командування ще в 2005 році. Здається, у нього було тоді вже 4 квартири отриманих. Але коли Янукович прийшов до влади в 2010-му, він став начальником Генерального штабу, оскільки підтримав партію регіонів, то, наскільки мені відомо, він отримав ще одну квартиру в місті Києві. Є декілька інших генералів, адміралів, ці відомості також широко відомі, які таким чином отримали більше, ніж одну квартиру. Ось список багатоквартирних генералів. Його склали військовослужбовці, члени їхніх родин та інваліди, учасники бойових дій. Ті, кому квартири не дісталися. Генерали – інша справа. У кожного з цього списку по 2, 3, по 4 квартири. І де їх лише немає – від Євпаторії до Запоріжжя. І, звісно, у кожного є нерухомість у Києві. Колишній заступник міністра оборони Володимир Можаровський має 4-кімнатну квартиру на березі Чорного моря в Одесі та ще 3-кімнатну в столиці. Тут же володіє елітною нерухомістю полковник Євстігнеєв, а ще 3-кімнатною квартирою у Полтаві. У колишнього першого заступника начальника Генштабу генерал-полковника Миколи Цюцюрського квартир аж 4. 5-кімнатна у Білій церкві, 3-кімнатна у Івано-Франківську і Одесі – усі оформлені на дочку. Ну і, звісно, у столиці. Приблизно така ж ситуація у генерала Рауфа Нуруліна. 3-кімнатні квартири у Дніпропетровську, Кривому Розі, Одесі. 5-му ми знайшли у Києві. А не здесь живет Рауф Нуруллин? Здесь. Он здесь живет или просто у него тут квартира? Сейчас он дома или нет? Да, не скажу, я не знаю. Там и дети живут, и он живет. А що ж тоді дісталося їхнім підлеглим? Ну, так ми жили. У інсайдера Володимира Маляра після стількох років служби однокімнатна квартира у панельному будинку. А він же був заступником командира однієї з найбільших та найбоєздатніших частин в українській армії. До речі, взагалі-то це все не його. Квадратні метри на балансі Міноборони. І це ще зовсім не найгірший варіант. Це був страх, звісно, взагалі. Наверное, бомжи навіть краще живуть. Чоловік Ірини зараз воює на Сході, а вона сама з болем розповідає, як жила всі ці роки сім'я пересічного офіцера. Потолки всі сипалися, прямо вже були видні плити, прямо аж железні ці примички в плитах були. 15 років вони чекали світлого майбутнього у вигляді власної оселі. Увесь цей час родина з трьома дітьми поневірялася по жахливих гуртожитках. От все осипалось, все було в цвілості. Ну, як дощ постійно лив, криші не було. От таке от було. Одного разу вони вирішили – досить. Вистачить з них жити в таких умовах. 22 сім'ї офіцерів по-військовому зібралися і покинули державні квадратні метри. Нарешті знайшли свій новий дім. Здрасте. Ви нас в кінотеатр пустите? Посмотрети. Що сьогодні вас показують? Не боюсь. У покинутому клубі колишньої військової частини. От, вверху. Дирки закриті, ретранслірувалась. Там була будка проєктора. Там, де раніше був танцмайданчик, тепер... Тепер знаходяться наші апартаменти. Тут конкретна кухня і далі ванна кімната. По сусідству проєкторну, де крутили фільми, переробили на туалет. Йшло все на сцену, де ми тільки що... Замітили, що повно, що звук
под углом пол находится. Сцена находилась там. Напротив, где мы только что с вами были. А места стояли вот как раз вот так, в эту сторону сидели и смотрели. Незвичайний будинок дістався військовим у плачевному стані. Стіни були тільки вот внешні, які сама коробка. Внутрі не було ні одної перегородки, ні одної стінки, нічого абсолютно. Але ж краще за гуртожиток, в кого були заощадження, не шкодували грошей для спільної справи. Закуповували будматеріали. Хто знався на сантехніці чи електриці, допомагав сусідам. І тільки на офіцерам здалося, що вони мають власну домівку, влада вирішила – свого не віддамо. Для початку родинам підняли комунальні тарифи. Тарифи дуже дорогі. Ми платимо 1500. На той момент, коли муж отримує зарплату 3000 і нас 5 чоловік. А після цього мешканцям кафе та кінотеатра дали зрозуміти – вони тут на пташиних правах. В связи с тем, что оно не жилое, люди сами самостоятельно там проводку проводили, сантехнику. Необходимо там сделать соответствующую техническую документацию. И коштує ця відповідна документація 1 000 000 гривень. Для офіцерів це все одно, що мільярд доларів. В любой момент можуть прийти і сказати, що ми повинні йти на воздух. Чому армія та держава, котрим вони були вірні усе життя, так знущаються над ними? Офіцери та їх дружини не розуміють, але готові тримати оборону до останнього. Якщо таке случиться, то наша сім'я нікуди йти. Також я думаю, що і остальним нікуди. Вони живуть в котеджах, вони живуть в домах, вони ворують, вони розворовують, строять собі хороми, пускай. Пускай это будет так, но хотя бы позаботьтесь о тех людях, которые имеют, тех, которых вы калечите, которые воюют за вас для того, чтобы эти хоромы были ваши. Они этого даже не делают. Особливо дратує армію, коли генерали демонструють свою зверхність та некомпетентність в зоні АТО. Потому что если генерал берет карту 73-го года, ставит палец туда, да, и он даже не соизволит сделать даже снимок с Гугла, да, и посмотреть на эту местность в 2014 году, а не в 73-м, как она была нарисована. Понимаете? Ну, я не знаю, кому это вопрос надо задавать. И когда я на эту местность приезжаю, он мне говорит, ты должен занять эту, вот тут где-то вот зеленочка должна быть, а я приезжаю, там лес. Доходит до маразма, доходит до маразма, когда вызывает командира батареи с передовой, с минометом, для того, чтобы он сбил беспилотный летающий аппарат, с миномета. Он говорит, а подождите, ребята, какой миномет? У меня же миномет, у меня не ПЗРК. Так его еще и обсосали, его еще и обгадили, сказали, слышь ты, тебе задачу поставил. Это анекдот, который жизненный, который происходит вот на данный момент сейчас. И таких анекдотов может хлопцы рассказать масса, потому что когда с ними общаешься, иногда хочется так взять что-нибудь, прийти и стукнуть этого дурака по голове. По голові керівництво. Солдати, звісно, не б'ють. Але нерви не витримують. Цю історію в деталях нам розповіли одразу кілька очевидців. В зону АТО на самісіньку передову приїхав генерал. Один з перших командирів армії. Їх вишикували. І так сталося, що генерал помітив відсутність головного убора в одного з бійців. І визвірився до нього, де твоя шапка. Генерал не знав і не хотів знати, що кілька годин тому цей десантник вирвався з оточення і ледь не загинув. А це була людина якраз тої таблетки, яка цієї ночі втікала по лісі і загубила шапку. І цей боєць не витримав і в експресивній формі відповів, що він її згубив, коли втікав після цього випадку. Генерал далі його пресував. Той тоді кинув під ноги автомат генералу і сказав, воюй сам, якщо так. Після цього і цього бійця перевели в інший підрозділ і пообіцяли йому, що його зітруть в порошок, і він як військовий буде мати багато проблем. Корупція, зверхність, некомпетентність – усе це не сприяє стосункам генералів та звичайних військових. Але є одна річ, яку солдати ніколи не вибачають своїм командирам – це зрада. Не було такого місяця, тижня, щоб я не кричав, що, ну, припустимо, щоб хтось з офіцерів не кричав, не вже зверху сидять і не зрадують. Дивіться у третій частині. Запроданці у кріслі міністра. Зрадники в командуванні АТО. Приїжджає цей полковник, по нам перестають
стріляти. Хто все ж таки розвалив армію України? Розграбили, розворовали, роздерибанили. П'ятий рік. Українські військові в Іраку. 1600 миротворців і більше 2000 одиниць техніки. Світова спільнота неодноразово називала їх зразковими солдатами. Але, як з'ясовується, потрапити добровольцем в Ірак для бойового українського хлопця справа не з легких. Треба дати хабаря. Це виглядало приблизно так. Для того, щоб ми тебе включили для проходження служби миротворчої місії на півроку, місячну одну платню. Якщо для солдата це тоді було десь в межах 700-800 доларів, ти маєш заплатити, тоді тебе записують в штат. Тим не менше, іракцям українці сподобалися. Не дивно, що офіційному Києву запропонували вигідний військовий контракт. У 2009-2010 роках був укладений найбільший в історії України контракт щодо постачання нових бронетранспортерів. Цілих 2 мільярди доларів. От тільки вони пролетіли повз нас. Спочатку у поставлених БТРах знайшли брак, тріщини. А потім Україна раптом вирішила змінити посередника. В результаті іракці взагалі відмовилися від контракту. І багато хто звинувачує в цьому людину, яка сходить з трапа літака. Дмитро Саламатін, міністр оборони часів Януковича. А тепер питання. Кому дістався контракт з Іраком? Росії? Чи випадково? Якщо врахувати, що Дмитро Саламатін прийняв громадянство України лише за 5 років до вступу на посаду, а раніше був підданим Росії. До речі, в Росії він і зараз поїхав одразу після втечі Януковича. Наступний міністр оборони Павло Лебедєв теж зараз у Росії. А про одного з нині діючих замів Міноборони кажуть, в минулому він неодноразово зливав російським військовим стратегічні дані. Просто на флешці. Вище командування армії підігравало Росії. Про це каже багато військових експертів. Зі сторони Росії було вибрано практично все. У нас був повністю ліквідований контррозвідувальний елемент, який займався Російською Федерацією. Гадаю, що те, що робилося керівництвом військового відомства, було прямо пов'язано з підіграванням Кремлю і фактично пов'язано з руйнацією українського збройного бізнесу, руйнацією української системи обороноздатності і підривом оборонного потенціалу України. Так само думають і діючі військовослужбовці. Для прикладу, східний кордон нашої держави. Так? На дві області, на Харківську і на Луганську, залишилася на момент початку АТО, була одна бригада, да, механізована. І та, яку 2 роки розформовували. Не встигли розформувати просто. А скільки розповідей про зради під час АТО? Розповідають такі речі, що коли приїжджав конкретний полковник, все було нормально. Як він уїхав, через півгодини почав працювати град. І спочатку це могла бути випадковість. А потім вже бійці дзвонили, казали, в нас є нова народна прикмета. Приїжджає цей полковник, по нам перестають стріляти. Він уїжджає, по нас працює міномети спочатку, потім град, потім савушки. Мальчишки убіждені, що їх сливають, що да, дійсно була інформація, я отримав інформацію і від кіровоградських спецназовців, які говорять, що да, їх сливають, і вони це не раз перевіряли. Я розмовляв зі своїми десантниками, які говорять, що да, сливають нас. Не було такого місяця, тижня, щоб я не кричав, що, ну, припустимо, щоб хтось з офіцерів не кричав, не вже зверху сидять і не зрадили. Ніхто з цих генералів реально не поніс, не був притягнутий до відповідальності. І це є дуже невелика проблема, яка фактично породила оцю безвідповідальність і готовність продовжувати ці корупційні схеми, тому що для великих посадовців зрозуміло, що вони
не будуть покарані і зможуть якось чи відкупитися. Чи... Наприклад, ще один колишній міністр Михайло Єжель. Проти нього Генпрокуратура порушила 50 карних справ. Негласно його звинувачували, що працює на Росію. А він і досі посол України в Білорусі. То хто ж розвалив армію України? Генерали? Міністри? Політики? Чи Росія? Є ще одна відповідь. Це форум, на якому між собою спілкуються військові. От би війна, на нас хоч тоді б звернули увагу. Сумна правда в тому, що понад 20 років суспільство в нашій країні не звертало уваги на людей у формі. Звернуло лише тоді, коли вони знадобилися. А вони зробили все, що змогли. Втім, чи багато вони могли зробити, окрім того, щоб по-геройськи битися та гинути? Ми мали здоров'я. Здоровый коллектив, мы имели здоровую армию, мы имели действительно армию, которая готова была сражаться за Украину, мы ее своими руками уничтожили. Планово, спокойно и методично. Кто уничтожал армию? Ну, так, если подвести черту, то все составы Верховной Рады, все составы правительства, все президенты Украины. То есть с армией работали бессистемно. Больше всего... Хочется дать по зубам этому государству за тех людей, которых оно исковеркало, искалечило и при этом ничего не дало. Кривий Ріг для Володимира Маляра майже святе місце. Тут були казарми дивізії військово-транспортної авіації. А тепер злітна смуга заросла травою. Здесь штаб должен был дивизии быть, который уже практически был готов. Но это все вывезено, все разобрано, все убрано. Самолеты еще 5 штук было здесь на аэродроме. Ну, сейчас 3 еще стоят, ни движков, ничего там нет. Ну, я знаю, что их разбираю, да. Да, а 2 порезаны были буквально за один сезон. Це все, що залишилось від злітної смуги. Извините, конечно, может, я не так выразился. Но развалили. Но развалили, как говорят, развалили на ровном месте. Розвалили, розтащили. Хто хотів в карман вложити, всі вложили. Кілька секунд йому здаватиметься, що він на борту Іла-76, а за спиною парашут. Але джип налетить на яму і поверне десантника з небес на землю. Вот она былая красота наших українських вооружених сил. Ой, красавець какой стоїть. Ай, какой красавец. Ай-яй-яй-яй. Собака. Не то, что жалко, а стыдно, противно и очень-очень обидно, что мы не сберегли то, что имели, а только раз разграбили, разворовали, раздеребанили, уничтожили. Давай на звездочку взлетим, как крайний раз. Взлетаем! Взлетаем!